Напередодні відбувся черговий раунд коаліційних переговорів. Найбільше дискутували щодо діяльності уряду. Народний фронт наполягає, що прем'єр-міністр має нести особисту відповідальність за діяльність уряду, який сформує коаліція. Всі суб'єкти переговорів погодилися відмовитися від квотного принципу у розподілі посад. Також домовилися про судову люстрацію та переатестацію суддів. Представники блоку Порошенка заявляють, на засіданні також узгодили зняття депутатської недоторканності. Радник президента Микола Томенко наголосив, йдеться саме про комерційну діяльність депутата. У блоці Порошенка впевнені, до кінця тижня остаточний проєкт коаліційного договору буде узгоджений на рівні робочої групи. По закінченню зустрічі з'явилася інформація, що засідання було без представників «Батьківщини» та «Радикальної партії».